Військові, дислоковані в Кам'янці-Подільському частини, лавами йдуть до 7 місць локації акції «Синьо-жовта єдність». Мета цього заходу одна єдина – консолідувати суспільство в спільній боротьбі з російським агресором. Дякуємо, що ви з нами тут, дякуємо вам за те, що ви підтримуєте сили оборони і підтримуєте сім'ї загиблих і поранених. Тому разом вперед до перемоги! Слава Україні! Більше тисячі синьо-жовтих прапорів та маленьких прапорів для дітей дарують військові містянам з умовою, що вони прикрасять цими знаменами свої оселі, вікна чи балкони, зроблять селфі та поширять їх у соцмережах. Шістнадцятирічна Вікторія каже, повісить прапор на стіні в своїй кімнаті. Цей прапор означає те, що наші солдати сильніші за все. І вони будуть боротися до кінця, щоб ми на сьогоднішній день стояли тут. Давно хотіла, думала купити і покласти на якомусь такому видному місці, знаєте, і вдома, чи там, як кажуть, там з балкона. Але отримати цей прапор сьогодні було навіть якось цінніше, ніж би я його просто придбала. Це символ нашої держави, символ нашої перемоги, це віра в перемогу і сподіваємося, що скоро так і буде. Таку акцію військовослужбовці разом із цивільними проводять вперше, аби висловити свою патріотичну позицію. Прапори купили власним коштом і підтримали ініціативу свого командира, який місяць тому звернувся до жителів міста в соцмережі. Давайте в пам'ять тих, хто віддав своє життя за Україну, в підтримку їхніх рідних і близьких, в підтримку Сил оборони напередодні Дня Незалежності України 24 серпня, в День Державного Прапора України 23 серпня, підіймемо Державний Прапор, майбутній стяг перемоги в наших оселях, в наших локаціях, де ми мешкаємо, в організаціях, установах, в будь-яких структурах. І будьмо солідарні, справжні патріоти своєї держави. Героям слава! Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.